Яким чином передали вам цю довідку? Це батько його прислав. Батько надіслав? Так. Пояснив щось при цьому, чи якісь пояснення були відсутні? Ні, сказав, що син продовжує хворіти. І все? Так. Виходячи з цієї довідки, він лікується амбулаторно. Так. Тобто його відвідування медичного закладу не є стаціонарним, він постійно там не перебуває. Я зрозумів. Наскільки мені... А отже, він може і відвідувати судові засідання. Все в зв'язку з тим, що все-таки суд не в Хмельницькому, верніше, він проживає не в Хмельницькому, а суд розглядає справи в місті Хмельницькому, можливо, це зв'язано з якимось переїздом, з якими труднощами, мені про це не відомо. Я лише знаю про те, що якось із довідки, що він продовжує лікування. Узгоджується дата судового засідання 20 липня 16-го року.